400 добровольців боронитимуть Черкащину. Саме стільки цивільних і військових увійшли до лав батальйону територіальної оборони. Такі створили в кожній області за наказом виконувача обов'язків президента. Частина черкаського батальйону вже вирушила на військові навчання. Напередодні від'їзду із захисниками бачилася Марія Гаврилян. Сидіти вдома, ховаючись за жінку, за дітей і робити якісь висновки – це не є чоловіча справа. Дмитро, як і 400 черкащан, вирішив не відсиджуватися перед телевізором, а захищати свій край на ділі. У військкомат прийшов добровільно. Удома його чекатиме дружина та двоє діток. Менші, якраз на 25 травня буде рік доці. Тобто, звичайно, жінка не хотіла, була в сльозах, все кожно, але, як то кажуть, вітчизна зве, так чи ні. Батальйон територіальної оборони військкоматі створили за 2 тижні. Тут здебільшого добровольці. Та нестимуть службу і військовозобов'язані. Після зборів у Черкасах вони проходитимуть військові навчання на Київщині. Якщо головнокомандуючий Збройних сил, начальник Генерального штабу буде вважати за потрібне батальйон направити, можливо, в іншу область для надання допомоги, то я вам скажу, що всі військовослужбовці батальйону про цю можливість і варіант знають, вони готові до виконання цього завдання. Необхідною технікою та зброєю батальйон уже забезпечений. Поки триватиме навчання, владці обіцяють вирішити питання із особистим захистом – бронежилетами та шоломами. Є виділено 2 мільйони коштів, про це відомо із обласного бюджету обласної ради. Також ми сьогодні збираємо і вже, по суті, є спонсорських коштів 650 тисяч, які надійшли від підприємців, від підприємств. Держава вже подбала про соціальні гарантії для військових. За ними зберігатиметься робоче місце і середню зарплатнею. Отримуватимуть вони і виплати за військову службу. Якщо не буде потреби боронити східні чи південні регіони, черкаський батальйон дислокуватиметься в міському будинку офіцерів. Марія Гаврилян, Олександр Царенко, Вікка новини. До лав черкаського батальйону територіальної оборони потрапив навіть нинішній депутат. Святослав Вовкодавщий вирішив не брати участь у прийдешніх виборах, а піти в армію. До Збройних сил його призвали через мобілізацію. У військкоматі отримав посаду заступника командира батальйону з виховної роботи. Молодих бійців готує до виконання бойових завдань і проводить тестування. Святослав Вовкодав говорить, ніхто з колег-депутатів поки не взяв із нього приклад. Я щасливий, що я, будучи депутатом, сюди прийшов і не хочу більше представляти свій час, даром витрачати. Потрібно витрачати ефективно, працювати для держави ефективно і захищати державу свою ефективно, не словесно.